Цей тиждень для мешканців п'ятиповерхівки на вулиці Кропивницького розпочався з моторошної історії. В день 24 серпня тишу у дворі розірвало скавчання. Як виявилося, це був крик про допомогу старого собаки. Я одразу не могла зрозуміти, в чому справа. Я просто побачила на землі собачку, яка захлюбувалась в крові, кричала, небольшая, чуть більше чихуашки. Оказывается, що ця собака була виброшена з п'ятого етажа хазяйкою. Там был и хозяин, и хозяйка. Они, видимо, поссорились. Хозяйка сначала выбросила телефон мужа, а потом вслед выбросила собаку. И мы уже прибежали на крик. Згодом господарка вийшла на вулицю у пошуках телефону, а на скупчення людей біля скаліченої тварини не звернула й уваги. Чекати було ніколи, тож небайдужі вирішили своїми силами рятувати бідолашного собаку і відвезли його до ветеринарної клініки. Были предприняты все меры по ее спасению, но, к сожалению, мы не смогли ее спасти. Собака была в болевом шоке, ей была оказана помощь адекватно, были сделаны рентгеновские снимки. К сожалению, собачка через 2 часа скончалась, поскольку у нее были серьезные очень травмы, несовместимые с жизнью. Это перелом позвоночника, это ушибы внутренних органов, открылось кровотечение ротовое. Сусіди кажуть, з господарями собаки рознайомитися не встигли, адже вони тільки півроку, як купили квартиру у цьому будинку. Це нові люди, нові жильці. Ми їх практично не знаємо. В тому місяці я бачила, вона гулялася з цією собачкою. От, і, ви знаєте, настільки це таке ЧП, що у нас такого резонансу не було. У нас взагалі доброжелательні люди всі такі, і вдруг от таке вийшло. Це настільки жорстокість така, я взагалі поражаюся. Як з'ясувалося, більшість людей у цьому будинку займаються волонтерством і захищають бездомних тварин. Ми підбираємо, лікуємо, пристроюємо, у нас бігають, які всі їх знають, підкормлюють. І це таке у нас в нашому домі з'явилося чудовисько. Дуже вражена тим, що відбулося. У мене є Боня, який 4 роки в мене живе. Ну, це друга дитина. Я не можу собі уявити, якою людиною треба бути, щоб швирнути у вікно собача, яке не може тобі дати здачу, яке не може за себе постояти, яке не може дати гідний відпір. Тим часом в Україні, окрім морального аспекту, є ще й правові наслідки такої поведінки. За умисні дії, що призвели до загибелі тварини, передбачена кримінальна відповідальність. Люди, що так прагнули врятувати бідолашну тварину, налаштовані йти до кінця. Дар'я Юцькова, Валерія Косигіна. Цей день.